Бачать ворога в обличчя. Українські піхотинці – це ті, хто перші зустрічають окупантів і вступають у бій. Вони воюють майже цілодобово. Нашій знімальній групі вдалося побувати на позиціях піхотинців вночі на Горлівському напрямку. Це одна із небагатьох ділянок фронту, де за рік повномасштабного вторгнення лінія зіткнення майже не змінилася. І наші військові тримають свої позиції. Репортаж звідти Євгенії Китаєвої. По всій лінії фронту це не є сама там гаряча точка, скажімо так, це ті лінії зіткнення, де противник постійно носить вогневі ураження, проводить штурмові дії. Тут, скажімо так, лінія фронту більш-менш утримується ще з 2014 року. Командир підрозділу, який тримає оборону на Горлівському напрямку, розповідає про противника, з яким і зіштовхуються піхотинці у бою. Нині це мобілізовані росіяни та місцеві колаборанти. Спеціалістами військової справи, каже, назвати їх важко. Підготовка слабка. Після проведення наших там штурмових дій або там носення вогневого ураження противник іноді навіть покидає свої позиції. Але після цього артилерія противника та міномети ці позиції, які займали вони ж, рівняють з землею. Щоб ви туди не зайшли? Так, щоб ми там зайшли і вони так само там не заходять. Позиції окупантів, розбиті їхнім же вогнем, стають так званою сірою зоною. Утім, піхотного ресурсу окупантів вдосталь, тож штурми ворога не припиняються. Просто кидають на м'ясо. В Росії ще ж трошки вистачає ресурсу, то, в принципі, що можна положити. Днями на цьому напрямку піхотинці після бою взяли 2 полонених. В нічний час було виявлено групу саперів, які пробували замінувати позиції перед нами. І після їх виявлення нанесли вогневе ураження зі стрілецькою зброєю, також частково з мінометів. Сапери окупантів відступили, ворожа піхота вступила у бій. На світанку українські бійці висунулися, аби перевірити ворожі позиції, куди й був направлений весь вогонь з української сторони. Знайшли бліндаж. Біля бліндажа нікого не оказалося. Наказали вийти зі зброєю піднятою вверх. Все. А як ви зрозуміли, що вони там є? Ну, бліндаж, ми ж знали, що приблизно вони там, їхня позиція. Дорогою до позиції знайомимося з піхотинцем, який разом із побратимом і брав тих полонених. Розповідає, коли рухалися у бік ворога, були переконані, що живих росіян там не зустрінуть. Та виявилось інакше. Хлопці зрозуміли, що окупанти ховалися у бліндажі. На бліндаж виліз я зверху. Він стояв збоку, мій побратим, а я вийшов зверху. І тільки коли він зброю взяв, я зброю вирвав, щоб він не відкрив по нас вогонь, мало ли виходить, що у нього на умі, ми ж не знаємо. Відходили піхотинці під шквальним ворожим вогнем. Російські кулеметники працювали по них всю дорогу. Та полонених бійці не кинули. Нам головне було їх забрати, і все, забрати їхню зброю. І просто мати пленних для того, щоб можливо при можливості замінити на наших побратимів. Після розмови піхотинці попереджають нас: йдіть тихо, говоріть тихо і прислухайтеся. До ворога тут недалеко. Все, і вам щасливо. Щасливо вам, хлопці, бережіть себе. Ми ж рушаємо далі із нашим супроводом у повній темряві. Коли окоп закінчився і невеликий шмат дороги ми мали пройти просто посадкою, хлопці просять бути уважними і дивитися під ноги. Тут після штурму ще лишилися тіла ворожих солдат. Їх стріляти, коротше. Це вони штурмувати намагалися? Ну, ми їх вибивали звідси, виходить. Благо, ніч була місячна. Ми бачили стежку, якою мали йти. Більша частина нашого шляху – окопи. Йти важко. Ноги вгрузають у багнюку. Окопи повні багнюки. Ми дійшли до хлопців, які мали кілька годин відпочинку. Роман розповідає про контактні бої з ворогом. Притул бачили один одного, що вони нас, що ми їх. І це було відкрите поле, чи що це за місцевість? Там посадки були. Молодий піхотинець каже, контактний бій – це не так важко, як дещо інше. Вони починають перше крити дуже важким мінометом. Дуже. І під цей час, коли вони криють мінометом, вони наступають. І це треба під мінометом стояти, наблюдати, спостерігати, відвести бій. Дуже складно дуже. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
І нагадаємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт наша знімальна група їде також із гостинцями для ЗСУ. Все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код, який нині бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Ми дякуємо вам за підтримку. 2 ескадрильї винищувачів передадуть Україні західні країни-партнерки Польща та Словаччина. І йдеться поки що не про F-16, а про 33 радянських модернізованих винищувачів МіГ-29. Перші 4 вже передали словаки, повідомив про це їхній міністр оборони Ярослав Надь. Пізніше опублікували і відео про те, як тривав процес передачі винищувачів. Дивімося далі без коментарів. Попри нарікання щодо затягування з рішенням про передачу Україні американських сучасних винищувачів, експерти наголошують, крига з кресла. Бо ж уперше країни НАТО офіційно передають Києву свої бойові літаки. А з огляду на те, що це найбільш дефіцитний вид озброєння. Що можуть МіГи-29 в українському небі та чим відрізняються модернізовані винищувачі від тих, що є в Україні, розповість Олена Рибінська. 13 від Словаччини та 20 від Польщі. Наміри передати Україні радянські винищувачі МіГ-29 обидві країни озвучували від минулого року. Польща, зокрема, у 2022-му передала Україні майже весь резерв запчастин та озброєння для цих літаків. А Словаччина минулої осені вивела з експлуатації свої МіГи. І хоча це не бойові американські «Соколи» F-16, та нині 2 ескадрильї МіГів надзвичайно важливі для наших повітряних сил, зауважують фахівці. Головно, аби поповнити ряди втрачених за рік повномасштабної війни винищувачів, не менш суттєвим є і ремонт МіГ-29, бо ж виробляли їх ще за часів Радянського Союзу. А після 2014-го стало неможливим купувати комплектовання до бортів Україні-агресорці. Є один специфічний момент. Навіть якщо ці літаки виглядають зовні, як радянські машини, бортова апаратура суттєво краща, ніж на радянських машинах. Посадити наявних льотчиків теж тут і зараз, щоб вони літали, працювати по росіянам тут і зараз, навіть уже в такому контексті передача винищувачів від Словаччини та Польщі, вона надзвичайно важлива. Нема великої кількості запасних частин до цих літаків. Вони виробляються в Російській Федерації. Терміново буде потрібно, можна з одного літака взяти, з того, що нам 33 поставили, переставити на наш бойовий літак для виконання певного завдання. Наймолодший літак МіГ-29, який є на озброєнні в Україні, був випущений у 1991 році. І працюють вони на межі можливостей, кажуть у повітряних силах. А ще наші льотчики показують вищий пілотаж на наявних пташках. Чому теж було б не варто крутити носом, що нам всього-навсього дали МіГ-29 від Словаччини. Наш же винищувач пізніше був отриманий у 1991 році, найновіший, із тих, що літав, Су-27. А от словаків винищувачі були виготовлені в 1990-х роках, тому що росіяни зі Словаччиною так розрахували за борги Радянського Союзу. Словакам модернізували ці літаки у 2000-х роках. Частину польських винищувачів модернізували та адаптували до використання різних систем за стандартами НАТО. Таку ж модернізацію пройшли й словацькі МіГ-29. Зокрема, ці літаки отримали нові радарні системи, системи свій-чужий, керування озброєнням. Тож їх можна вважати більш ефективними, ніж радянські аналоги, що є в Україні. На словацьких МіГах було встановлено нові бортові комп'ютери, а також багатофункціональні дисплеї, які значно підвищували ергономіку кокпіту.